у нас працює село, у нас є великі здобутки по аграріях, у нас працює ЖКХ, у нас працює освіта, медицина. Ми сьогодні в інтернеті заповнені, що нема формування громад, ДТП, африканська чума свиней, хтось десь там по... Ну, у нас же багато позитиву, область працює. І підприємства всі працюють. Показуйте прогресивне, показуйте, як же як область робить, а не мусувати одне те саме питання, що йде громади, громади. До нас, крім одного закону про формування громад, у нас є ще тисячі законів, які ми повинні виконувати, і ми повинні забезпечити функціонування району. І я прошу пресу, ви покажіть, що працює, мери працюють. Ви ж подивіться, ви поїдьте в Городню, у вас які зауваження є? Немає. Чисті вулиці, ЖКХ працює, працює. Любий район, любе місто поїдьте, да працюють же служби. І ті самі чиновники, про яких сьогодні багато говорять. Показуйте позитив. Чому в інтернеті я сьогодні зранку порахував 20 негативів і всього один позитив? Отак не буває в житті. Область то працююча. Да, ми дотаційна, да, у нас багато проблем, але разом з тим, ну ви ж теж працюєте. Ви показуєте негатив проти себе, ви не тільки показуєте про обласної адміністрації, районної адміністрації. Ну, люди ж вас вибрали, і ви виконуєте свої обов'язки. Говоріть своїми, ніхто ж сьогодні ЗМІ може говорити все, що хоче. Ну, є професійна етика журналіста, яка повинна не переступати ці межі. А коли всіх називають, що казнокради от виходять, да при чому тут казнокради чиновник? Це люди, які виконують на державній службі, виконують свою роботу.